В нашій студії зараз Андрій Бузаров, експерт міжнародник. Вітаємо вас, пане Андрію. Добрий день. Ну і давайте спочатку таку стартову позицію. От як гадаєте, 28%, звісно, це на 12-13 годину активність виборців. Тому що дехто, от ми говорили з активістом українським, який у Франції перебуває, що все ж таки це пов'язано, невелика така активність тим, що теж свята у Франції. Чи, можливо, до вечора ця ситуація зміниться? Я не думаю, что явка будет какая-то необычная в плане того, что кто-то ожидает высокую явку. Это уже второй тур, французы сами по себе люди консервативные. И я думаю, для многих очевидно, что Макрон победит. Для многих во Франции, имею в виду. И в связи с этим, естественно, не очень высокая активность. Мне кажется, тут больше Ле Пен заинтересована в высокой явке. И если она сможет мобилизировать свой электорат, он достаточно существенный в французском обществе, тогда, возможно, она наберет высокий процент. Это не означает, что она победит, но высокий процент mm-hmm. тоже может свидетельствовать о чем-то. Ну, а відчуття, оце от, що Макрон, скоріш за все, переможе, і ті цифри останні, які ми бачили в п'ятницю, 62%, це за даними соцопитувань, так, воно, це відчуття розхолодить тих людей, які голосували би потенційно за Макрона, ну, бо ніби і так все зрозуміло. Чи це буде стосуватися і теж тих, хто голосуватиме за Ле Пен? Я думаю, что оно касается и тех, но в любом случае очевиден для многих экспертов и представителей электората французского Макрон как президент Франции. И если бы был Фийон или Пен, вот тогда шансы, на мой взгляд, Ле Пен були б високі з точки зрення його побіди. Ну, з іншого боку, завжди кажемо, давайте пригадаємо, як відбулися вибори у Сполучених Штатах Америки, теж нібито всі були впевнені, і соціологія показувала певні дані. Але от дивіться далі, до заяв, от ніякої конкретики, лише бруд так оцінив хід дебатів власне кореспондент «Нової газети» в Парижі Юрій Сафронов. Були самі, скажімо, грязні дебати в історії Франції, тому що за два с лишним часа кандидаты практически не обсуждали программы. В течение всего этого времени Марин Ле Пен нападала на Макрона, причем делала какие-то, обвиняла его в каких-то вещах, к которым он никак не причастен. А он все это время пытался оправдываться, ну даже не оправдываться, он все это время пытался ей отвечать более-менее вежливо. І постійно ловив її на каких-то ошибках і лжи. От ви дебати дивилися за власними відчуттями? Я робив реферативний аналіз, смотрел. Вот эти все дебати, соціологічні исследования, экзиполы, вони, по суті, вже не впливають на многие процеси. Зараз гораздо интереснее, на мой взгляд, і важливіше смотреть, що далі буде. Вот какая буде Франция далі? І наскільки победа Макрона, наприклад, или Ле Пен, можем рассматривать разные варианты, скажется на общественно-политической ситуации во Франции и в Европейском Союзе. Ну, але тут ще давайте зробимо проекцію на Україну. Для нас це принципово важливо, і от нам допоможе зараз в цьому ще одна людина. Будемо аналізувати те, яким чином буде складатися співпраця України і Франції після цих виборів. От про це говоритимемо з народним депутатом і заступником голови української делегації у парламентській асамблеї Ради Європи Георгієм Логвинським. Він з нами на зв'язку. Пане Логвинський, вітаємо вас. Так, добрий день. Так, ну от щодо стратегії, чи є вони у нас, чи вони в наявності? Та в разі, якщо перемагає Макрон, і в разі, якщо перемагає Ле Пен, відносини Україна-Франція? Ну, посмотрите, в принципі, це абсолютно різні берега політичного поля Макрон і Ле Пен. І не произошло чудо, Європа вибрала свою определену європейську стабільність, свої цінності, і здесь того, многие переживали, что в первом туре Ле Пен возьмет больше, это был бы крахом. Да? И одна из причин, почему нас перенесли чуть позже голосование по Украине, для того, чтобы не добавлять баллы Ле Пен. Потому что ее позиция, борьба с миграцией, борьба с ценностями, связанными с внутренними перемещенными лицами, и т.д. и т.п. Поэтому, в принципе, здесь чудо не произошло. Другой вопрос, что мы должны понимать, что если есть такое большое количество электората, людей, которые поддерживают Ле Пен, мы должны работать с этим электоратом, мы обязаны находить общий язык со всеми максимально, потому что на следующих парламентских выборах понятно, что
Ле Пен наберет создаст одну из самых больших фракций. И мнение парламента Франции является достаточно серьезным. Поэтому, в моем понимании, мы должны находить общий язык и находить мосты между всеми политическими силами. И приветствовать Францию за то, что она выбрала тот курс, который ближе нашей стране. Пане Логвинський, ну тут щодо курсу конкретного, якщо ми зосередимося на Донбасі і на долі нормандського формату, наскільки він буде відрізнятися в залежності від того, хто стане президентом? Я надеюсь, что там будет новый как бы позитивный толчок, который очень необходим любому формату, минскому, нормандскому формату. И я думаю, что очень много зависит от позиции Соединенных Штатов Америки, это в первую очередь в этом всем процессе. Ведь в дипломатии есть разные виды дипломатии. Знаете, там переговоров, мягких переговоров, жестких переговоров. То есть Трамп показал политику силы, отправив томагавки в адрес базы. Да? То есть, что, в принципе, даже не ожидали российские власти, и для них это было действительно ударом. Поэтому я думаю, что Европа должна сближаться с Соединенными Штатами Америки, находить общие мосты, и они должны быть общим союзником в вопросах деоккупации нашей территории. Угу. Пане Логвинський, окрім того, лунала певна думка, і вона належить не лише українським експертам, так само представники французького політикуму, політологи, вони говорили про те, що можна в деякій мірі ставити знак дорівнює між Франсуа Оландом і Еммануелем Макроном в питаннях врегулювання ситуації на Донбасі. Ви от погодилися б з такою думкою? Я считаю, что очень рано делать любые выводы. Я считаю, что любой кандидат в президенты и президент – это два разных лица. Я думаю, что президент – это более ответственная должность, которая строится, позиция строится на основании консенсуса соседних стран, геополитических отношений. Например, сегодня вот Россия очень жестко высказывается в отношении того же Трампа, но до этого сама же агитировала и оказалась в действии кандидата Трампу. Здесь то же самое мы должны понимать, что в принципе, Франция оставалась и остается партнером, хотя у них очень тесные связи с Российской Федерацией. Как мы знаем, что отдельные депутаты парламента Франции ездили в Крым, несмотря на то, что мы их предупреждали, просили это не делать, просили взять у нас разрешение, что мы им разрешим только поехать. Но они делали это специально под эгиду русским оккупантам. И делали это, чтобы нарушить наш закон. В результате, как бы вместе с главой делегации парламентской ассамблеи господином Арием, мы вручили подозрение, привезли с собой в ПАСЕ адвоката, переводчика, поймали этих депутатов, вручили им подозрение в рамках уголовного производства о нарушении порядка въезда на оккупированную территорию. Желающих таких туристов стало сразу меньше. Но мы должны жестко действовать. И когда мы жестко действуем, тогда и политику мы строим. А не будем идти по плаву той политики, которую строят другие лица, забывая спросить нашего мнения. Так, почули. Дякую вам за оцінку. Я нагадаю, що спілкувалися ми з народним депутатом і заступником голови української делегації у Парламентській асамблеї Ради Європи Георгієм Логвинським щодо виборів президента Франції. Ну і чим відрізняються кандидати? Давайте про це зараз поговоримо. Протилежності не притягуються між Еммануелем Макроном і Марін Ле Пен. Ціла прірва відмінностей. Макрон – представник молодого покоління політиків з недавно створеної політсили «Вперед», яку він сам назвав і правою, і лівою. Тоді як Ле Пен – спадкоємиця політичної династії. Макрон спирається на представників середнього класу, жителів великих міст. Електорат Ле Пен – це провінція, люди з достатком нижче середнього. Відповідно, вона різко виступає проти пропливу мігрантів, тоді як Макрон вважає, що Франції потрібна свіжа кров. В питанні Євросоюзу Макрон виступає за його зміцнення, а Ле Пен вважає його тягарем для Франції і натякає на можливий Фрексіт – вихід з Європейського Союзу. Та ж ситуація з НАТО. Також Ле Пен давно себе зарекомендувала другом Кремля, а ось позиція Макрона щодо Москви дуже стримана, що втім не заважає йому заявляти про необхідність тиску на Путіна. І тут, пане Андрію, якщо ми говоримо, звісно, про російського чи про українського кандидата, каже, що зараз це якось, такого немає вже в Європі, тому що там є проєвропейські, пронаціональні, тобто вони хочуть дбати про власні інтереси країни, а не про інші, да, держави якісь. От тут, якщо ми говоримо, все ж таки спостерігається якась така лінія, що Макрон – це більш проукраїнський, Ле Пен – проросійська кандидатка. Вони оба профранцузькі, на самом деле. І Макрон, і Ле Пен – це профранцузькі кандидати. В этом їх особенность.
Они не используют внешнюю политику как ключевой лозунг своих предвыборных обещаний или программ. Это нормально. У них акцент больше на миграцию, на безопасность делается. Даже российский фактор, американский фактор или фактор Европейского Союза, фактор возможного выхода Франции из Европейского Союза, например, в контексте предвыборной кампании, или не являются ключевыми. Для французов важна ситуація внутрі країни. Але якщо спрогнозувати, от звісно, ну ми ж розуміємо, що нам цікаво, що буде від того Україні, наприклад. Тому що Франція – це учасниця нормандського переговорів в нормандському форматі. І тут що очікувати? Очень легко зробити прогноз. На самом деле тут не нужно иметь каких-то спеціальних знань. Никак ситуація не поміняється, независимо от того, хто победить. Поскольку ні Франція, ні Германія не являються сторонами конфлікту. Це просто посередники. Так получилось, волею судьбы, что 6 июня 2014 года первая встреча Путина и Порошенко произошла в Нормандии, во Франции. Поэтому и формат называется нормандским. Но Франция не является стороной конфликта, поэтому мало что зависит. Будет то ли питання санкцій, наприклад. Будет то ли Пен. Вопрос санкций решается коллективно в Европейском Союзе, всеми участницами, странами-участницами Европейского Союза и странами Большой Семерки. Але в цій парадигмі, от, знову ж таки, якщо простежити логіку кожного з кандидатів, зосередимось зараз на Еммануелі Макроні. Я так розумію, що є в нього бажання більш консолідуватися з представниками інших європейських країн, зокрема, посилити свою співпрацю і риторику з Ангелою Меркель. І питання, чи це буде відображатися на нормандському форматі, чи це питання, які ну, абсолютно не будуть дотичні до України. В случае победы Макрона, позиція Макрона, как президента и как представителя Франции в нормандском формате, не будет сильно отличаться от позиции Оланда. Это уже всем понятно и очевидно. Вот мы должны исходить из этого. А позиция Оланда, она понятна. Выполнение Минских соглашений. Вот слідкуємо за, звісно, виборами у Франції. Не забуваємо про те, що відбувається сьогодні у столиці, тому що от у Києві розпочалася вже церемонія відкриття пісенного конкурсу «Євробачення». Учасники, гості фестивалю проходять червоною доріжкою на площі Конституції біля Маріїнського палацу. Ми це все можемо дивитися якраз на екранах, в полі вікні. А очевидно, що ті, хто зараз не з нами, вони можливо, там ті, хто з нами, дякуємо вам за те, що залишаєтесь з нами. Ну, і так, і є можливість стежити, по-перше, за Євробаченням, і по-друге, звичайно, розуміти, яким чином у Франції картина розгортається, ситуація в цілому із виборами, ми до неї знову повернемося. Французький сатиричний тижневик Шарлі Ебдо опублікував карикатуру на Ле Пен та Макрона. На зображенні намальовані дві собаки під заголовком «Макрон» в Єлисейському палаці, кандидат зображений у вигляді радісного пуделя. Поруч з ним біжить маленький та сумний англійський бульдог, деякими рисами подібний на Ле Пен. Марін, місце, говорить пудель. Бульдог відповідає гав. Ну, така от сатиричне тижневик, да, оприлюднив це все. Звісно, якщо ми говоримо про, от ми до того говорили про дебати, наскільки вони там вплинули на рейтинги чи не вплинули, але якщо говоримо про такі ну, важливі дуже речі, Ле Пен, Фрекзіт, Макрон, співробітництво з Європейським Союзом, як тут бути? Якою буде напрямок розвитку Франції? При Ле Пен возможен новий виток противостояния между Парижем и Брюсселем. Возможно, Ле Пен, если станет президентом, она будет стараться как-то повлиять на Брюссель. Но резкого попытки выхода из Европейского Союза, я убежден, не будет, поскольку Франция и Германия основали Европейский Союз много лет назад. То есть вы считаете, что это может быть передвыборчие какие-то заявы? Конечно, больше на электорат. Что касается Макрона, то подчеркну и сделаю акцент на том, что, скорее всего, его политика не будет сильно отличаться от политики нынешнего президента Франции Франсуа Оланда. Щодо Ле Пен і того, наскільки буде відрізнятися її реальна політика, якщо вона, звичайно, стане президентом від тої риторики, яку ми бачимо зараз. Ясна річ, що тут проекція на Сполучені Штати і Трампа, ну, тому закономірне питання. Я думаю, що різких, підчеркну, різких движень їй не вдасться зробити, так як общественне мнение во Франції, воно не абсолютно в своїй підтримці Ле Пен. Ми все це прекрасно розуміємо. Более того, через місяць будут выборы в парламент Франции, федеральное собрание Франции. И, скорее всего, Ле Пен уже больше думает сейчас об этих выборах, как и Макрон, кстати. Поскольку ни Макрон, ни Ле Пен в случае победы на выборах не смогут сформировать большинство в федеральном собрании. Так как нынешнее большинство в федеральном собрании Франции состоит из двух партий. Из республиканцев
и из социалистов. А кандидаты вот этих партий проиграли на президентские выборы. Соответственно, Фион и Бенуа Арон. Вот это будет серьезный... И вот такие наследки, может быть. Общественно-политический кризис осенью 2017 года во Франции, он неизбежен. Ну, а той факт, что досить молодой партия «Вперед» Эммануэля Макрона... Это платформа. Так? Это платформа. Угу. Поэтому партии как таковой и нет. Ему нужно будет сейчас думать. Он очевидно, скорее всего, попытается социалистами кооперироваться. Он бывший член соцпартии. И у Макрона больше шансов как раз социалистами прийти. Возможно. Поскольку вот эта платформа, созданная «Вперед», которую он стал, она искусственна. У Ле Пен такая же проблема с Народным фронтом. На сегодняшний Извиняюсь, Национальный фронт имеет 2 места в федеральном собрании из 577 членов сейчас, представляете? То есть у него нет системы разветвленной для того, чтобы создать быстро сейчас и выиграть выборы. Поэтому тут очень много интересных нас ждет. Тому загальнополітична криза, як ви сказали, восени, можливо. А давайте зараз послухаємо українців, про що вони говорять. Адже на Майдані Незалежності триває робота мобільної студії 112 Україна. Наша кореспондентка Аліна Блохіна запитує в киян, гостей столиці, як Україна може врегулювати ситуацію на Донбасі без підтримки міжнародних партнерів. Отже, Аліно, вітаємо тебе. Які думки вдалося почути? Слухаємо уважно. Так, власне, дійсно, продовжує свою роботу мобільна студія телеканалу 112 Україна тут, на Майдані Незалежності, у середмісті столиці. І от люди висловлюють думки досить різні, говорять здебільшого про те, що Україна не може врегулювати ситуацію на Донбасі без підтримки міжнародних партнерів, оскільки вже досить тривалий час там точаться бойові дії і потрібні якісь міжнародні кроки, і щоб міжнародні інституції допомагали нашій державі, власне, зупинити цю ситуацію на Донбасі, а от деякі говорять про те, що все ж таки із проблемами в державі повинні люди і наші можновладці справлятися самотужки. Які ще думки почули, прошу послухати. Враховуючи те, що ця ситуація на Донбасі продовжується вже 3 роки, і я думаю, що ми самі цю ситуацію ніяк не врегулюємо. З боку світової спільноти не окремо гроші, бо якщо даються гроші, то це поглиблення кризи в Україні. А треба сприяння свідомістю світової громадськості. Ну, думаю, що самостійно не врегулюють. В будь-якому випадку, тому що Радянський Союз – це дуже великий монстр, який прожив 70 чи 80 років, практично він створив свою ідеологічну базу. Власне, ось такі думки станом на цю годину ми почули, продовжуємо свою роботу, продовжуємо слухати гостей нашої мобільної студії тут на Майдані Незалежності. Якщо ж ви хочете висловити свою думку в ефірі телеканалу 112 Україна, приходьте. Ми їх збираємо ще впродовж найближчого часу і вже які наступні будуть думки наших гостей, гостей нашої студії, почуєте наступної години. Дякуємо, Аліно. Сподіваємось, тебе дійсно почули. І зараз долучиться до роботи мобільної студії 112 Україна на Майдані Незалежності, де, власне, можна підійти, висловити свою точку зору на запитання, як Україна може врегулювати ситуацію на Донбасі без підтримки міжнародних партнерів. Андрій Бузаров, експерт міжнародник у нашій студії. Пане Андрію, з того, що ви почули, не врегулюємо ситуацію без підтримки, хтось каже тільки самі. Здравые на самом деле и трезвые мысли граждан Украины, особенно в части того, что мы самостоятельно не сможем урегулировать этот вопрос. К сожалению, это так. Почему? Поскольку мы самостоятельно не создали этот конфликт. Понятно, что без внешних факторов конфликт бы не получился. Хотя его часто преподносят как внутренний конфликт. Следовательно, чтобы урегулировать конфликт в Украине, нужна внешняя какая-то помощь. Какая, от кого? При посредничестве кого, я не знаю, не могу пока сказать. Но самостоятельно, к сожалению, мы не можем этот конфликт урегулировать. Ну и тут, знову таки, давайте про перемовини поговоримо в тому ж нормандському форматі, коли вони можливі. Тому що, ну, зараз Франція, потім Німеччина, і кажуть, що півроку це приблизно, да, не зустрінуться лідери. Я думаю, логіка вже зараз вирисовується. 25 мая, очевидно, буде встреча, вполне возможно, буде встреча, первая встреча Трампа с своими коллегами по НАТО. После этого 6-7 июля 2016 года будет, скорее всего, встреча Путина и Трампа на саммите Большой Двадцатки в Германии, предварительно в Гамбурге.
После этого будут выборы в Германии в сентябре, 24 сентября. И, следовательно, если учитывать частоту встречи нормандского формата, а именно раз в год, а последняя встреча была 11 октября 2016 года в Берлине, то есть в Германии, то, скорее всего, в ноябре будет повторная встреча стран-участниц нормандского формата уже с новым президентом Франции и, скорее всего, старым лидером ФРГ. Тобто це буде така остання зустріч з непереобраним лідером, канцлером Німеччини, так? Скоріше всього, ні, вже буде переізбраний. Так? Да. Але формально все одно буде той. Я думаю, так, да, буде, скоріше всього, Меркель. І буде, слідувательно, наверное, в ноябрі встреча нормандського формату. Отже, орієнтуємось на листопад. Дякуємо вам, Андрій Бузаров, експерт міжнародник, був нашим гостем.